5 серпня в обласній раді під орудою першого заступника голови обласної ради Олександра Левицького відбулось засідання постійної комісії обласної ради з питань бюджету, фінансів, податків та інвестицій з порядком денним. Про проєкт рішення обласної ради про внесення змін до рішення обласної ради від 10 червня 2011 року про регіональну цільову програму «Культура Івано-Франківщини» на 2011-2015 роки. Другим – про внесення змін до переліку культурно-мистецьких заходів на 2013 рік. Та третє – про внесення змін до календарного плану заходів на 2013 рік регіональної цільової програми «Духовне життя» на 2012-2015 роки. По цих трьох питаннях порядку денного доповідав заступник начальника управління культури Василь Тимків. Четвертим – про перерозподіл бюджетних призначень Департаменту освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту обласної державної адміністрації доповідала начальник управління освіти, депутат обласної ради Зінаїда Болюк. І п'ятим – про внесення змін до обласного бюджету на 2013 рік доповідала директор Департаменту фінансів Галина Карп. Депутати схвалили запропоновані зміни і внесли в порядок денний дані питання наступної 23-ї сесії, яка відбудеться 20 серпня поточного року. У роботі комісії обласної ради з питань бюджету, фінансів, податків та інвестицій взяв участь заступник голови обласної державної адміністрації Руслан Гусак. На цьому комісія завершила свою роботу.